Хвала тобі, Господь, за добре і за зле. Хвала Всевишні за велике і мале. Адже, щоб учням кращі результати мати, їм личість помилок завжди уроки брати. Ми, люди, не цінуємо те, що маємо, і розуміємо цінність лиш, коли втрачаємо. Навчись, Всевишній Бог, все з радістю сприймати, за все, що маю, серцем вдячним величати. Прийми подяку у словах і на папері, це ти відкрив для доброго широкі двері. Від серця просто ці подяки виражаю, усе минуле і сьогодення пам'ятаю. Тому хай жертва ус завжди у нас звучить, твоя любов мене і мої друзі вчить. Слова подяки, що ніколи не стирість, обітниці твої в житті насправді діють. Амінь.